Черкаська область невпинно розвивається, не дивлячись на скрутні часи. Ростуть житлові комплекси, приватні підприємства, дитячі майданчики, а також здійснюються заходи щодо утеплення державних установ та переходу із газових на твердопаливні котли. Про співпрацю усіх рівнів влади та реальні здобутки Черкаської області дивіться у програмі «Моя Черкащина» у суботу о 20-й годині та в неділю о 23:30 на телеканалі «Рось».